Ми спеціально зробили це в управлінні, тому що, можливо, для людей є трошки якийсь бар'єр іти в лікувальний заклад. В управлінні охорони здоров'я це все-таки більш таке офісне приміщення. Сюди звернутися простіше, зручніше. 5 грудня планується таке ж саме обстеження на вілосніт всіх бажаючих пацієнтів Хмельницької міської лікарні. З 10 до 16 так само буде виділено кабінет в міській лікарні, де всі бажаючі можуть пройти обстеження. Це експрес-тести. Чекати результатів потрібно там 10-15 хвилин. Коли тест буде позитивний, це ще не значить, що людина вже хвора або заражена вірусом імунодефіциту людини. Експрес-тести, вони теж дають похибку, але коли позитивний результат, тоді людина має все-таки звернутися і провести вже більш ґрунтовне обстеження.